На житомирян чекають часткові зміни схем руху автобусних маршрутів міста. Зміни стосуються як комунального електротранспорту, так і перевезень, що здійснюють маршрутне таксі. Також з 15 серпня по вулиці Київській будуть курсувати лише тролейбуси, а маршрутні таксі здійснюватимуть перевезення пасажирів по вулиці Котовського від вулиці Східної до центру міста. Можуть ходити вони, так як вони собі посчитали нужним, по всім центральним вулицям, останавливаючись на кожній остановці, обганяя друг друга, создавая пробки, аварії, і при цьому всьому це не качество наданих услуг. Сьогодні нам потрібно освободити і дати можливість місту доорганізувати вулицю Київську, зробити її одностороннім рухом, організувати її для житомирян, організувати центр міста екологічно чистим. Житомиряни ще не впевнені в ефективності таких змін. Плохо. Чому? Ну, тому що. От в наш район взагалі дві ходять, і то одна раз в полчаса, 26-я. Погано. А чим мені їздити будем? Тролейбуси лише будуть. Не буде мало тролейбусів. Я думаю, що не треба міняти. Ви знаєте, я можу сказати, що я нормально ставлюся. Ну, взагалі, непоганий транспорт, але дуже його багато і загазованості багато у Житомирі. Я так вважаю, що це занадто, занадто. В принципі, проти. Ну, тому що на маршрутках проще і швидше. Мені здається, що тролейбус краще було. Це все-таки більш, ну як вам сказати, чистіший транспорт вид. І більший по місткості. І для людей більш комфортніше, ніж маршрутки. Я знаю, як це вже як вирішить місцева влада. Я думаю, для людей це буде не досить некомфортно. Тому що тут великий трафік, я думаю, що. Якщо може запустити штук 20 чи 30 дополнительно, то може й буде. ТТУ говорять, що готові до нововведень та демонструють новий тролейбус, відновлений силами працівників підприємства. Що можна купити нове, ми обов'язково купляємо. Звичайно, звертаємо увагу на те, щоб все-таки елементи безпеки вони були у нас в першу чергу. Тому тормозна система, рульова, ходова. За кошти міської ради плюс 4 трамваї. Тому що це все ще впереді, і надіюсь, що це все діло в робочому процесі буде відновлено. Зміни мають не лише розвантажити центральну вулицю від перевізників, які в гонитві за пасажирами створюють аварійні ситуації та не завжди забезпечують якісне перевезення, а й допоможуть відновити житомирське трамвайно-тролейбусне управління. Яна Черписька, Світлана Дворок, телеканал СК1.